Сильна влада, ви правильно сказали, та, яка абсолютно підкорена закону. І те, що сьогодні я говорю про діалог, це просто свідчення того, що я абсолютно демократичний і відкритий. І може настати той момент, і я про це сказав, коли нам потрібно буде діяти більше швидше. Тут немає жодного в цьому питанні сумніву. Але я наголошую на тому, що ця блокада в інтересах росіян. Ця блокада проти України. Я вийшов першого дня і про це сказав. Влада, щоб вона діяла. І ми бачимо, як розвивається ситуація, і будемо все робити для того, щоб не втратити ні ГМК, ні нашу енергетичну незалежність. Тепер щодо незалежності. Я з вами не дуже згоден, оскільки ми сьогодні маємо серйозні поклади газу. У мене питання. Якщо ми маємо поклади нашого українського газу, чому ми маємо купляти його за валюту за кордоном? Якщо він дешевший. В нього є, не може бути дешевший. Є газ, який коштує однаково. Що в Польщі, що в Україні, що в інших країнах. Все інше, хтось ціну газу датує. Це абсолютно, це доконаний факт. Я думаю, що тут сперечатись дуже-дуже важко. Але ми маємо розвідування робити наших джерел, і ми маємо добувати український газ. І я вам хочу сказати, що до 2020 року ми можемо з вами, якщо ми будемо абсолютно чесними, а я переконаний, що ми абсолютно правильно діємо, ми будемо отримувати наш український газ в обсягах, які нам потрібні для забезпечення населення, для забезпечення комунальної енергетики. І тоді тарифи знизяться, Володимир? Що, безумовно. Компонент газу. Я думаю, зараз ми порадували многих українців. Що ми зробили з вами, по тарифу я можу сказати ще одну річ. Значить, те, що ми з вами зробили, в 16-му році ми зупинили падіння добичі українського газу. Ми вивели схеми так званих Аніщенків і всіх інших, які паразитували на цьому. І дали можливість сьогодні мобілізувати більше ресурсів для того, щоб більше видобуток робити газу і більше розвідувати сьогодні. На 2016 рік ми отримали плюс 100 мільйонів кубів, але постійно це було ж падіння. Я вважаю, що самий трагічний період це був 2005-2013 рік, коли приватні компанії паразитували на державних надрах, коли приватні компанії отримували півтора сотні дозволів на добичу газу і працювали в своїх інтересах, понятно. А держава отримувала нуль. Я вам хочу напомнити, що вже не один політик, Енергонезалежність, енергонезалежність це пріоритет номер один. В тому числі енергонезалежність зробить міцною нашу економіку. Дякую.